Старі трамваї повернулися. Депо відкрило свої двері для огляду раритетних вагонів. Львів'яни та туристи змогли дізнатися про 120-річну історію електротранспорту. У депо цікавинки трамвайної історії показував екскурсовод у формі водія трамвая початку минулого століття. До 1972 року в такі вагони їздили, ну саме він так само, на Високий замок і по вулиці Івана Франка до гори, до верхнього входу у Стрийський парк. Вагони не опалювалися, крім того, водій вагону, вагоновод або моторніче, як їх називали, працював, по-перше, стоя, ви бачите, що нема сидіння. І практично на відкритому повітрі, бо двері з'явилися в 50-х роках. Дуже вже старі вагони. Ми намагаємося силами і підприємства, і активістів їх відновлювати, але, на жаль, цей процес не є такий системний і об'ємний, щоб постійно мати можливість показувати ті трамваї. Відповідно, такі заходи є доволі унікальними. Ця екскурсія відбулася у рамках днів європейської спадщини. Охочі могли відвідати 20 історичних місць, зазвичай закритих для сторонніх.